Новий день і нова робота. Сьогодні вийшли трохи поприбирати вокруг і пообрізати деякі ветки, деякі кусти. Зараз треба взяти правильні інструменти і підемо чистити трошки вокруг хати. Такі мелка робота, скільки зможемо, стільки зробимо. Давай, пішли. Підемо трошки підріжемо деякі кустики тут. Вони не гарно в одному місці смотряться, і підемо просто їх зріжемо, уберемо. Так, піду зараз перчаточки візьму, щоб руки не поколоти. Так, все, нужний весь інструмент взяли. Лопата, веткою обрізати, пилка і топор. Підемо спочатку отой, обріжемо великий, да? Чи отой? Все, біля хати. Да. Ні, ялинку ще ні. Спочатку обріжемо саме ненужне. Міська, тачку візьми, будь ласка. Ну що, поїхали? Ставимо. Нам треба оцей кустик повністю вирізати. Все повністю, щоб тут чисто було. Він не дуже тут красиво смотриться, він кайно портить вид. І ми зараз це попробуємо вичистити. І ще один точно такий самий кустик знаходиться там за йолкою. Вже Денис пішов пробувати рубати. Оця штука дуже класна проти веток. Я не ожидав, що вона хорошо працює. Такі товстячі, почти 3 см ветки спокійно обрізає одним махом, навіть не напрягаєшся. Ну що, я думаю, що цікаво буде побачити, як вона працює. Доволі сильна штука, мені дуже подобається. Всякі різні кусти, не сильно товсті, приблизно до 3-4 см товщини, просто на ура бере. Ну що, пішли різати. Давайте покажемо. От береш отак веточку, раз, заходить, і воно раз, чітко, просто от любу толщину, просто. Якщо толщина заходить, просто от срізає, як нема що. Звісно, оця завелика вже просто не влазить. Люба ветка, яка влазить, вона перерізає запросто. От навіть от цю попробуємо зараз, от цю товста. От оця веточка, дивіться, яка товста, і вона її зараз переріже, дивіться. Раз, все. Вон яка толщина. Ось така вона товста довольно. І я, дивіться, якщо я зможу захватити його, я його переріжу. Ну-ка попробуємо, кажеться, захвачують. Єсть. І раз, і зрізало. Дивіться, яка товста. Довольно широка така. І перерізало. Дуже крепка штука, мені сподобалася. Раз. Всі оці веточки ще так обрізаємо. Які йдуть сюди. Оставимо, а раз. Класна штука, взагалі. А так зразу на часті. Раз, два, три. І тоді ще там що залишилося. Оп, ще навіть одне те саме. Так, як бачите, ось яка ветка товста. Я думаю, що це буде 1,5 інч. Я думаю, радіус буде около 3 см, може ще й більше. І зараз ми його запросто, от, захват є, захват, і просто зажимаємо. І як гарно перерізало. От, все, ветки нема. От такої толщини ветки спокійно ріже. Якщо є правильний інструмент, все можна робити. Тут зараз це виріжемо. Раз. А ну-ка, оця зріжемо чи ні, як думаєш? Я думаю, давай. Може, да. Я думаю, да. Є, захват є. Все. І цього зараз. Все. Пробуємо. Так, є, захват є. Все, захват є. Давай, ріжемо. Є. Ще цю. Все.
Так, сейчас эти веточки подкидаем. Окей. Поехали, веточки толстенькие такие. Ого! Ого, цепь попалась, конечно. Есть. Срезала. Срезала. Найс, риже. Вау, порезало. Раз, два. Вот так. Это дерево тоже треба срезать. Нам тут не нужна. Прошу. Ой, Теперь осталось убрать вот эту вот штуковинцию. Вот цей корень. Скільки можна? О, він ламається даже. Зараз попробуємо зламати його. Єсть. Так. Попаже. Ось тут якраз був би дуже круто трактор. Його можна було прямо з корнем це все вигороти. Ну, поки що в мене його немає, але в будущому вже купимо. Попробуємо лопатою сьогодні розкопати, чи вийде все. О, тепер його, я думаю, можна буде здвинути. Зараз оберемо лопату, давай я на ту сторону його. Подойди, подойди. Вау! Ху-ху! Вау! Єсть! Вирвали! Найс! Вирвали вон якого коріняку. Ва, здоровенний! Ху! Найс! Тара! Все. Тепер треба ще от ці убрати. Лишні. Все. Так, все. Одне дерево заділили. Все, убрали тут. Так, ось. Весь цей корінь. І ветки. І повна тачка. Все, більш-менш убрали. Поки що обійшлись без бензопило. Зараз пробує. Спробуємо. Маша буде спробувати оцю штуку. Наскільки вона справиться з різанням. Давай. Ну, по ідеї. Для жінок, які займаються городами, ця штука підійшла б, якщо в їх багато є всяких кустів і треба підрізати або відрізати ветки. Так, виходить. Зараз цю веточку. Що? От потрошечки обрізається. Маша, тобі треба весь цей куст зрізати. Я вже свій зрізав. За цілий вечір можна зрізати. Давай.
попробуй. Как получается резать? Да. Работа йде по маслу. Ветка за веткой, ветка за веткой, и цей куст скоро будет срезанный. Да. Уже почти половина. Что? Все, половина работы сделала. Можно меняться ролями. Окей, теперь я буду дальше срезать, а ты будешь дивиться и снимать, да? Да. Ясно. Так, ну что? Поехали, теперь ты съемщик, а я катер. То есть я буду резать. Раз, два. Сейчас, Денис, давай. Нормалек, вот как справляется. О, вырезал. Пока я снимаю, мама с коляской ходит, а Денис работает, а я снимаю, дивлюсь тільки. Ух ты, какого корча срезал. Так, оцей куст різала дружина і хлопець мій. Вже, а я зараз закінчу це все. Довольно швидко темніє, і вже камера моя на цю, яку я зараз знімаю, більше не зможе. Я думаю, що на даний час все. Це доріжу до кінця. А побачимося з вами у другому відео. Пока, до зустрічі.